Дистанційне навчання прийшло на заміну очному з початком карантину. І хоча наразі наш край перебуває в жовтій зоні, враховуючи ситуацію в інших регіонах, учасники навчального процесу повинні бути готовими до змін. Адаптуватися до заміни формату уроків було нелегко як дітям, так і вчителям. І хоча сьогодні вже всі звикли до цифрового спілкування, більшість дітей все ж надають перевагу урокам в класі. Мені більше подобається навчатися очно, чим дистанційно. Для мене це комфортніше, і коли дистанційне навчання, для мене це не дуже комфортно, але, в принципі, за ситуації в країні я згідна навчатися дистанційно. Живе спілкування, більше розуміння матеріалу самого і якось легше на сприйняття. Мені зручніше навчатися в школі із постійним розкладом. Це зручніше, легше організовувати свою роботу, легше настроювати себе на навчання. По-перше, це комунікація з вчителем, коли він напряму ти можеш задати питання, він може все пояснити. По-друге, це комунікація з класом, тому що все-таки на дистанційному навчанні ви не бачитеся довго і складніше, коли ти далеко від колективу. На дистанційному навчанні в тебе більший об'єм роботи у самого учня, ти більше опрацьовуєш самостійно, тому від цього може трохи страждати якість навчання, так як легше, коли тобі хтось пояснює, ніж ти опрацьовуєш інформацію сам. Проте електронна форма навчання все ж має і свої переваги. Мені більше подобається навчатися дистанційно, тому що це більш комфортніше, не потрібно нікуди ходити, і інформацію можна отримувати таку ж саму, як і при очному навчанні. Педагоги спостерігають, що відсутність живого спілкування таки відображається на дітях. Вони стали більш закритими. За вимогою сьогодення і за тим станом життя, який ми маємо на сьогодні, дуже прикро, що в нашому житті іде тепер поняття більше дистанційності, більше онлайну, більше якоїсь такої закритості, власне, самої дитини. Особливо складно навчатися за допомогою гаджетів найменшим школярам, адже їм, як ніколи, потрібна увага і підтримка вчителя. Якщо це є старші класи, то ми хоча б якоюсь частинкою можемо дітям дати самостійно вивчити. Але якщо це є учні перших, других, третіх класів, то тут взагалі, я думаю, що вся родина сідає біля екрана і налаштовується для того, щоб вийти в ефір до цього уроку. Але крім того, це треба іще і навчити слухати вчителя, а не дивитися кудись інде. Це треба навчити дитину правильно взяти ту ручку, а як це можна зробити, наприклад, через екран. На сьогоднішній день існує велике різноманіття навчальних платформ. Це досить зручно, адже вчитель завжди має доступ до надісланих учнем матеріалів та може оцінити його роботу вдома. У нас є дуже багато платформ, вони дуже корисні для дітей, бо ми можемо дати тестові завдання в онлайні, ми можемо це дати на домашні завдання, ми можемо щось інакше зробити, але все рівно ніколи ніхто не може замінити живе спілкування і пояснення вчителя в повному обсязі. Дітям складно адаптуватися. Є діти, які кажуть, що їм подобається, тому що вони не зобов'язані виходити в ефір, вони можуть закрити екран. Їм не треба готуватися стільки, тому що вчителі стільки не питають. Але і рівень знань падає, тому що якщо вчитель може задати лише якийсь процент, бо він розуміє, що є щось самостійно не вивчене дітьми. Бо, наприклад, математику, її треба бачити, її треба розуміти. Українську мову так само треба вчити, бо ти не навчиш в екрані дітей писати правильно твір, а він має правильно висловити свою думку. Психолог розповідає, що в такому форматі навчання можна знайти багато позитивних моментів. Плюсів багато, є, звісно, і недоліки. Плюси – дитина сама може організовувати свій етап навчання. Оці стресові моменти, коли дитина одягається, збирає свій рюкзак, коли вона зранку біжить сонна на уроки і не може включитися на перших двох уроках. Оці всі нюанси згладжуються, тому що дитина висипається, навчання починається о 9-й годині, і з чашечкою улюбленого чаю вона сідає перед комп'ютером, і вона включається у навчальний процес. Другий плюс – недоліки у навчанні, тобто діти не дотягують якийсь конкретний предмет. Вони самі помічають, що вони не дотягують. Їм треба більше звернути увагу на математику, а не на англійську. І вона більше, або він буде більше займатися математикою.
Ще один позитивний момент – те, що діти у комфортній для себе обстановці. Лежачи на підлозі, сидячи за улюбленим столом, сидячи на ліжечку, вони створюють для себе умови, які комфортні для них, і ці умови дозволяють їм ефективніше навчатися. Не варто забувати, що цифрове середовище для сучасних дітей – це нормально, адже їм значно легше адаптуватися до новинок, ніж дорослим. Недоліки. Недоліки дистанційного навчання – це, ну так би мовити, гаджетилізація суспільства. Діти дуже швидко переключаються з навчального процесу, сидячи перед монітором, планшетом, комп'ютером, гаджетом, на розважальний контент. Оце один із важливих недоліків, який ми, дорослі, мусимо викорінити. Тобто ми мусимо навчити дітей вчитися. Ще один недолік – це відсутність соціалізації. То, що діти в класі – це є команда, це є взаємодія, це є правильне вирішення конфліктів. Тут трошечки це все нівелюється, тому що діти в екрані, діти не бачаться. Але вони вчаться спілкуватися у соцмережах, і для них це абсолютно комфорт. Що ж відносно батьків, то їм психологи радять менше давити на своїх дітей. Адже постійний моральний тиск навряд чи збереже дитині інтерес до навчання. Ще один з недоліків, такий дуже-дуже вагомий, я хочу наголосити це батькам, це є контроль батьків. Батьки перетворюються на суперфріків, які вимагають від своїх дітей стати ідеальними. Коли діти в школі, батьки менше їх контролюють, вони їх не бачать. Коли діти вдома і батьки вдома, це просто може бути катастрофа. Мама настільки хоче, щоб дитина виконала це завдання ідеально, що вона деколи шкодить, а не допомагає. Чим менше діти чують маминого голосу «треба, роби», тим ефективніше буде в дитини навчання. Проаналізувавши всі переваги та недоліки, все ж хочеться зазначити, що в якій би формі не відбувалося навчання, кожній людині, тим більше дітям, необхідне живе спілкування.